Скучили за людьми. Працівники зоопарку Цюріха розповідають, їхнім тваринам не вистачає уваги відвідувачів через карантин. Із людей там лише персонал, а пінгвіни, мавпи, жирафи та носороги звикли до великої уваги з боку відвідувачів. І через це трохи сумують. Ветеринари постійно доглядають за ними, щоб стан здоров'я не погіршився. У звіринці сподіваються, що вже скоро люди знову прийдуть до них. У нас чимало видів тварин, які зазвичай активно взаємодіють із відвідувачами. Це і горили, і пінгвіни. І тепер, коли все зачинено, їм бракує уваги людей. Бо коли наші працівники підходять до них, вони реагують на них аж занадто емоційно. Стають дуже веселими та гриливими.